не передати, який шок. Я вчора плакала цілий вечір. Сьогодні тиск страшний, я не знаю, я взагалі не можна передати, як це двоє дітей задушилося в кімнаті. Жахлива трагедія сталася надвечір. Ось у цьому домі з двома маленькими дітьми, 4-річним Ромчиком і немовлям Сашком, залишився батько Михайло. Мати була на роботі. Біля 18-ї години батько погодував дітей. Менша дитина, однорічна дитина, заснула в манежі, старший хлопчик дивився мультфільм. Ну, за словами батька, діти захотіли сік. Він пішов в сільський магазин, але по дорозі зайшов до кума. З кумом на його автомобілі поїхали в магазин. Значить, в магазині вони придбали, тато купив дітям там печиво, сік, купив пиво. І на автомобілі повернулися додому близько десь через годину 15. Батько, так, за словами батька, тобто його не було на більше години, не було по місцю проживання. Коли повернувся додому, Михайло просто онімів. Обгоріла підлога, затлілі дитячі речі. Полум'я, хоч і було невелике, та кімнати оповив убивчий дим. Михайло кинувся рятувати дітей. Маленького Сашка одразу вихопив з манежу і поніс до сусіда. А от старшого Ромчика знайти в кімнаті не міг. Батько приніс меншого на руках до нас, прибіг. Не розбудили, попросив, аби робили йому штучне дихання. Правда, що він дихав? Ні. Сусіди кинулися шукати старшого сина в будинку. Вийти з хати самотужки дитина не могла, бо всі двері та вікна були зачинені. Диму багато, і треба було, ну, а дитини не видно ніде. І тоді вже зрозуміли, що то цивой, він вибивав вікна, і я вибив вікно, аби проходив дим, і шукали далі малого. Зрештою, дитину таки знайшли під диваном. Медики примчали реанімувати хлопчиків, але констатували їхню смерть. За попереднім висновком, задихнулися від диму. Батьки шоковані. Від пережитого горя місця собі не знаходять. Садь машину. Підіть закрити. Садь машину. Поки розгорталася трагедія, пожежу в хаті загасили селяни. Для цього знадобилося всього лише кілька відер води. Слідчі припускають, загорілися дитячі ходунці. Причина загорання, це ми все ж таки схиляємося, що це, можливо, дитячі пустощі з вогнем. З місця події виявили недалеко від джерела загорання, метр десь від джерела загорання, виявлено і вилучено запальничку. Про родину, в якій сталося лихо, односельці відгукуються здебільшого позитивно. Леся та Михайло обоє працювали, хоча вдома були маленькі діти. Вона мені казала, так щиро дитина мені казала, бо я питаю: Лесю, ти звідки йдеш? А вона каже: я з роботи. Ти на роботі? Так, я мушу працювати, тому що я 3 місяці з дитиною меншою була в лікарні, ми зайшли в борги і, ну, треба віддати гроші. Батьки не зловживали алкоголем, утім за дітьми надто не бігали. Кілька разів уже залишали їх у хаті самих. Він в своїй байдужості, от бачите результати. Вони пиячили? Ні, ну так, від випадку по-молодіжному, знаєте, десь колись. Він собі куди хоче, туди піде. Ну, не можу я собі уявити, що це. Дякую. Дуже шок великий. Я навіть дивуюся, що то в нас не буде. Поліція відкрила кримінальне провадження. Поки йдеться про нещасний випадок. Призначили судово-медичні експертизи, після яких правоохоронці оберуть відповідальність для батьків.